На свій 63-й день народження Надія Коцербюк отримала незвичайний подарунок. Веселлю завітало таке благо цивілізації, як газ. Традиційну яєчню на святковій сковорідці приїхав скуштувати сам губернатор. Не думала, ніколи в світі не думала, дуже я вдячна, дуже всіх рада зустріти вас. Тишевицька сільська рада об'єднує три села. У Зубарі газ прийшов ще в минулому році. Тепер блакитному вогнику радітимуть 43 сім'ї із Нечаївки та Тишевичів. Сьогодні в наших селах відбувається прекрасна подія – запалення голубого вогника, який ми всю довго дуже чекали. Ця подія і цей знаменний день війде гарною сторінкою в історію нашого села. Загалом по області повністю газифіковано 8 районів. Цього року газ завітав у оселі до жителів 10 населених пунктах області. Сьогодні дійсно гарна подія на території області нашої, на території, зокрема, Ізяславського району, село Тишевичі. Невеличкий населений пункт, але він війде в історію газифікації Хмельницької області як тисячний, який отримав сьогодні блакитне паливо. Це визначна подія для нашої Хмельниччини, адже область вже газифікована майже на 80% території. Це 1000 населених пунктів, частина населених пунктів йде під електроопалення, а ще близько 300 населених пунктів заплановано газифікувати. В проблемних районах, де є труднощі із будівництвом газопроводів, як альтернатива використовується електроопалення. А загалом за останні три роки всього по області газифіковано 266 населених пунктів.